200 мільйонів євро на транспорт в Україні планує виділити Європейський інвестиційний банк. Уже підписано відповідну угоду. Проєкт з модернізації транспортної інфраструктури планують реалізувати в 20 українських містах. Планують придбати і модернізувати рухомий склад, відновити старі та прокласти нові трамвайні колії, смуги для руху автобусів, побудувати транспортні станції та депо. Як повідомили у представництві ЄС в Україні, цей проєкт сприятиме запровадженню національної програми міського громадського транспорту, над якою працює уряд України.